І це було другою причиною, через яку ту подорож Андрій не любив згадувати. Здавалося йому, що якось вона була пов'язана зі змінами, що почалися у Вовкограді. Наче разом із майже збожеволілим Прохоруком, який все-таки встиг вчасно, чи вчасно сьорбнути золотавої води, ввіз туди Ярчук смуту і біди. Безглузде сказати відчуття, та й нічим не підтверджене. А з'ясуванням, що там у Вовкограді і до чого, ніколи було Андрію займатися. Що йому Вовкоград? Дім рідний? Чи що? У них, у Вирії, життя своє. Вік би не бачити. У нас своє. Світайло, як повернувся Андрій з мандрівки, заспокоїв. Знаю, каже, чого хочеш і чому ображаєшся, не турбуйся. Вчитиму тебе всього. Але ж не можна так, аби відразу все осягнути. Дітей он малих як учать. Андрій, так то ж дітей, а я вже не дитя, слава Богу. А чомусь гірше за дитину по-доброму, усміхнувся Світайло. І справді вчив усього. Але казав, боюся не встигну, та й навряд чи. І замовкав. На одного разу сказав, цілі у нас з тобою, синку, різні. Ти молодий, прагнеш звитяги, подвигів. Ти встиг перейнятися духом козацтва, надто пізно ми зустрілися. Ні-ні, я проти товариства нічого не маю, але у них свій погляд на світ, у мене свій. Можливо, з часом щось зміниться у тобі. З роками стаєш іншим, не обов'язково мудрішим, але іншим. Чи став Андрій іншим тепер, на схилі життя? Напевне, так. Спершу зламалося щось, коли почув про смерть Світайла. Ярчук у ті роки вже не жив із учителем, а повернувся до козаків. Ходив з ними у походи, цілительствував і рубав голови за обставинами. І раптом принесли звістку. Зарубали Світайла лихі люди. На ніч попросилися, пригостилися з ним його ж частунком, а потім зазіхнули на нехитрий скарб сліпого характерника. Хлопчика-прислужника, що жив при ньому останні кілька років, вбили, та й самого старого заразом. Знайшли їх, Андрій особисто їздив, подивився, сплюнув. «Що хочете, – сказав ловцям, – те й робіть з ними». Не тому, що сам рук плямувати не схотів, просто здалося, якби зробив з ними те, чого душа вимагала Світайла б, це засмутило. Ну от, пішов учитель, наставник, на всій землі єдина, крім матері, рідна людина. І Андрій несподівано для себе зробив висновок, що дихати стало вільніше. Але разом з тим, наче повісили на спину важкий тягар. Він там і раніше висів тягар, але наче хтось допомагав нести його, а тепер сам справлявся. Не дитя вже. Казав, що не дитя, от маєш. Ну, як і раніше, голови рубав усілякій погані, що на країну налітала, кіньми дітей топтала та матерів у ясир забирала. Але якось частіше став саме цілительствувати. Не розрізняв і не зважував, чи зуб у когось ниє, чи черево розпанахано згори донизу. Лікував з однаковою старанністю. Навіть якщо бачив, що людина прийшла дрібна, підступна, що жити, можливо, така і не варта. Лікував. Хто я такий, Господи, аби вирішувати, варта чи ні? У нав частіше став навідуватися, душі проводжати, аби дійшли без пригод. У Вирії також часто бував, але не задля забавок, які вже тут справді забавки, а з необхідності. І от, буваючи у Вирії, чув, дізнавався і про суворості, які узаконив новий градоуправитель, і про те, що з деякого часу двоєдушців з поляків та литовців проганяли з Вовкограда в Тришиї.
і про м'ясницю. Гнилі звістки, тухлі, як стерво, щотиждень пролежало під травневим сонцем. З поляками та Литвою Андрію в Яві також доводилося мати справу, але то в Яві, а в Ірі зовсім інша пісня. Ну, та це клопіт двоєдушців вовкоградців. Гразд. М'ясниця. І слово ж хтось вигадав влучне, і свято під нього влаштував таке, що знайшов би Андрій розумника цього. Ні рук, ні ніг, ні голови його бісівської, і імені не залишилося б. Найбільше досада у людини виникає на того, хто не такий, як він сам, а краще за нього, сказав Світайло. Тому, коли будеш входити у Вовкоград, неодмінно перекинься у звіра, аби не дражнити їх. Зрозумів ти, двоєдушців можна, бо мали дві личини, дві свободи. А тепер змушені жити у стінах міста серед звірів. Людина ж вірить у те, що бачить, а не в те, що серце підказує. Через заздрість усяке може статися. Так краще поберегтися, не вводити у спокусу. Про ці властивості душі людської знав і Прохорук. І ще знав, кому ж, як не йому, знати, що часом тягне людей на звірячі вчинки, та аби гидотніші, бридкіші. Потім соромляться, але якщо гуртом щось таке скоїли, та наче виявляються між собою пов'язані, тоді їх простіше підкорити своїй волі. От і затіяв ясновельможний пан Іван м'ясницю, а якщо по-простому – людське жертвоприношення. Для того і купців прилагодив, раніше вони привозили товари з Яві та Вирю, а тепер нишпорили шляхами, шукаючи живих людей, зв'язували їх чи якимось чином заманювали у Вовкоград, а потім вогнище на площі, натовп, який на шматки роздирає м'ясо підсмажене. Андрій довго не хотів вірити цим чуткам. Про Івана взагалі нічого не знав з того часу, як завіз його до двоєдушців. Тепер от водночас усе розкрилося, а потім, коли вони у кабінеті Прохорука вдвох залишились, і інше з'ясувалося. «А що м'ясниця?» – сито посміхнувся ясновельможний на Андрієве запитання. «Дуже зручно з нею вийшло, між іншим. Знаєш, коли в звірячому тілі з року в рік сидиш, незабутні, скажу тобі, відчуття. Один на одного гарчати починаємо. Я їх ледь утримую, змушую от на задніх лапах ходити, аби зовсім не спаскудилися. З самого виходить людинолюбство? Цього Андрію не треба. Що не моє, то не моє. Яке ж тут, скажи на милість, людинолюбство? Ні, я тільки одного хочу – жити. По-справжньому Андрію жити хочу. Я ж був найкращим Світайловим учнем. Він сам це визнавав, а потім через дурнувату абищицю на ціле життя звіром залишитися. Абищиця твоя якось не ліпиться до того, що сталося. Я пізніше дізнавався, ти ж з мертвяків піднімати з могил мав намір. За що тебе, добрі люди, до них мертвяків і відправили? А чого ж, погано тебе? Певно, Світайло вчив, якщо таке верзеш. Бо якщо ти обраний Господом, якщо дано тобі знання велике, таємне, значить, і закони звичайних людей не для тебе писані. Чорний вовкодав по-людському похитав головою, дивлячись на сивого вовка. Дурень ти все-таки. Ой, дурень, шкода мені тебе. Знаєш, що Світайло казав? Ти був його найкращий учень. Та потім перестав ним бути, взагалі перестав бути його учнем. Учень не той, хто отримує знання, а той, хто осягає мудрість учителя і прямує його шляхом. Щось ти сам із собою не в злагоді, Андрію. Кажеш одне, а чиниш по-іншому. Та ти ж сам, шановний, привіз мені хлопчика для м'ясниці. Сказав іще сторожі на вході, що купець. А наші давненько вас запримітили, все вирішували, хто такі та для чого з'явилися. Щоправда, не знав я, що ти двоєдушець. А я і не двоєдушець.
тихо проронив Андрій. Почувши це, Прохорук, певно, здогадався про наміри гостя. Можливо, на той час вони вже легко читалися у палаючому погляді чорного вовкодава. Вовк плигнув на Андрія, намагаючись добратися до горла. Але той одним сильним порухом ухопив його за карк і відкинув через всю кімнату у дальній куток. Потім, не зволікаючи ані миті, перекинувся через голову і перевернувся в людину. Забачивши це, сивий вовк тільки зрадів. Він вирішив, що так йому буде легше перемогти суперника. Але постріл з рушниці, знятої зі стіни, довів протилежне. Все-таки ти був поганий його учень. Світайло завжди казав, не вішай на стіну заряджену зброю, вистрілить. Андрій жбурнув рушницю і, знову перекинувшись у вовкодава, побіг у коридор, кинувши лише Степанові, що чекав за дверима, за мною. І почалося. Дві стріли, які ніхто не в змозі зупинити, бо хто здатен навіть у помислах своїх встати на шляху у блискавок. Вони неслися, як скажені, наче всі чорти з пекла вознамірилися наздогнати їх та втопити у розпеченій смолі. Вартові ведмеді на вході, звичайно, почули постріл, але звідки їм було знати, що він означав? «Тривога!» – ривнув їм Андрій, вибігаючи з дверей на площу. «Дім охороняти, нікого не впускати, нікого не випускати – наказ ясновельможного». «Слухаюсь», – діловито відповів ведмідь, який пам'ятав Андрія з минулих відвідин Вовкограда. Втім, Ярчук не мав сумніву, що незабаром байбак Матвій пересилить власний страх, підніметься у кабінет управителя, а потім поквапиться з жахливою звісткою до вартових. Тож часу у них було обмаль. І взагалі, не ті хвилини треба рахувати, які залишилися до байбакової сміливості, а ті, за які їм зі Степаном слід до Миколки добігти. Бо привіз хлопчика для м'ясниці – сказав іще сторожий на вході, що купець, а купцями тут нині людоловів називають. Тільки б встигнути, тільки б, Господи, встигнути. Вони вискочили за браму і шляхом просто до гайочка, де залишив Орлика з Миколкою, а там уже скипало, їжачилося, слиною капало, кривавилося, звірячі хребти гнулися, коромислами гарчання лунало до небес, земля витоптана, вся вкрита попелом збитих з гілок золотавих яблук. І ржання, і крик хлопчачий, тримайся, Орлику, а ну, чоботи покажіть їм іродам. Марить хлопці не інакше. Ну, гаразд, з цим потім розберемося. Вони увійшли двома лезами в це здиблене варево чужих тіл, і нуму шматувати, та так, що якоїсь миті Андрію здалося, ніколи вже не стане він знову людиною, просто не зможе перекинутися назад, а навіть якщо і стане, колишнім ніколи. Зупинися, Андрію, все вже, все скінчилося. Це Степан. Озирнувся, справді скінчилося. Два чи три собаки, шкутельгаючи, тікають до міста, решта лежить покутом, дехто достогнує, але життя вже в жодному довго не затримається. Погуляли, виходить. Привіз купець товар. Глечики побиті пригадалися. Потанцював конопатий дідько, мене забери. Спасибі, дядьку, що вчасно встигли, зітхнув, спускаючись з дерева Миколка. Якби не ви, то й Орлик з чобітьми не впоралися б. Андрій здивовано глянув на хлопця. З яких це пір Орлику у чоботах ходить? Хтось тицнувся в його ногу м'яким шкіряним носом. Та ні, носком. І це був, звісно, річ один з двох самоходних чобіт, які зустрілися їм півдня тому на шляху до Вовкограда. От тільки вас мені не вистачало, з пересердя вилаявся Андрій. Чоботи ображено відплигнули її, і тільки зараз він помітив, що обидва вони були дуже таки пошарпані і по самі халяви вимазані в крові. «За що ж ви їх так, дядьку? Вони хороші.
Вони про небезпеку попередили і Орлику допомагали від цих собак відбуватися. «Ну, скажи їм, що я прошу вибачення», – знітившись пробурмотів Андрій. «А як, до речі, ти з ними познайомився?» «Самі підійшли», – пояснив Миколка. «Попросилися, аби ми їх із собою взяли, я обіцяв». Степан хрипко розсміявся. «Отак, братчику. Стало нас більше рівно на два чоботи». «Чому це нас? Тобі ж їхати звідси не можна, бо...» «А міхи навіщо? Наберемо туди водички цієї з озера, та й поїдемо». «Сам же казав мені, пити її треба раз на тиждень». «Надовго вистачить. Встигну і тобі допомогти, і назад повернутися. Це якщо взагалі надумаю повертатися». І він розповів їм про те, що бачив у вікні бійниці. Знову ж додав: «Ти мене з біди врятував, а борг, як водиться, відплатою красний. Не турбуйся, тягарем для тебе не стану. І от що, забратися б нам звідси скоріше, доки тутешні ведмеді з байбаками не оговталися, та що до чого не зметикували, згоден?» Куди ж було Андрію подітися? А перекинутися назад у людину, всупереч усім побоюванням, виявилося напрочуд легко. Ярчук навіть трохи розгубився. Перехопив заздрісно-сумний погляд Степана, розвів руками та пішов до бережка набрати прокляту озерської води в порожній міх. Погляд назад. І вже коли з'ясувалося, що управитель, ясновельможний Іван Богданович, мертвий, застрелений з рушниці у власному кабінеті, певна річ, почалася паніка. Бо півстоліття – це, панове, півстоліття. Звикли, розумієте, до твердої руки і впевненості у погляді. Воно ж і затишніше, коли за тебе рішення приймають, а тут таке. Та ще ця різанина біля східної брами, яку вчинила і зовсім уже химерна компанія. «Це ж він, напевне, – заходився один із двох ведмедів-охоронців, той, чорний. Його ніхто не слухав. Усіх турбувало інше. Хто буде наступним управителем? Кілька помічників ясновельможного, а той навмисне підбирав таких, аби відчували один до одного неприязнь і не могли змовитися між собою, квапливо збирали своїх прибічників. Собаки і батраки кидали роботу, зривали намордники, об'єднувалися з собаками-охоронцями і нападали на панів. Тут, у Окограді, стан, який був у двоєдушця в Яві, не зберігався, і треба було отримати новий. Але і тут однаково існували пани, міщани і селюки, і пани, як заведено до схочу, користувалися своїми привілеями, а селюки часом ледь заробляли собі на їжу. Кілька сіл, що лежали в межах кільця, але за стінами Вовкограда, якось постачали городян продуктами, яких ті не могли дістати іншим шляхом, в основному мандруючи у Яв і назад у Вирі. Зараз, почувши, що колишнього управителя, який був знаний крутим норовом, підстрелили, селюки вирішили повстати. Багато з них у колишньому проявленому житті були шляхетними панами, яких так само, як і жидів, схильні до помсти прохорук, не розбираючи добрі чи погані, відправляв виключно у селюки. Чи взагалі гнав за межі кільця, що було майже рівноцінно страті. Але і серед городян багато хто жив зовсім не так, як би їм хотілося, навіть не так, як жили в Яві. Тому смута, що укрила місто нитками липкого сірого павутиння, цілком запанувала у свідомості калічних двоєдушців. І ніхто не помітив, як через міську браму, що вже не охоронялася, прослизнула чотирнога тінь. Багато хто бачив її потім у різних місцях – і у Вовкограді, і за його межами. Одні казали, що була вона схожа на лисицю, інші – що на мишу, розмірами втім звідгодоване теля. Що бачили треті, так нікому і не судилося дізнатися. Несподівано небеса вибухнули цілими зграями черв'яків, літавець ропухи на курганах ледь встигали поїдати їх.
Вмиті, коли впала перша, знову ж не помітили. Просто раптом хтось виявив, що черв'яки вже опинилися над містом, що кільця не існують, а з усіх боків сюди збираються грозові хмари. Якраз цієї миті запалали купецькі квартали. По-перше, тому що до купців і лихворів ніколи особливою симпатією не переймалися. По-друге, далеко не кожному була до душі введена ясновельможним м'ясниця. Тим більше, що кілька разів купці випадково приводили на заклання чиїхось родичів чи просто гарних знайомих. Одне слово, запалали купецькі квартали, а там перекинулося і на все місто. До того ж, за хмар, що згромадилися над Вовкоградом, почали без угаву бити блискавки, дехто твердив, що помітив і дивну квадратну тінь у небесах. А от дощу все не було. Можливо, якби городяни, об'єднавшись, спробували загасити полум'я, їм би це вдалося, але їх зараз турбувало інше. Порятунок того, що залишилося від їхніх подвійних душ. Бо небесні черв'яки, літавиці розірвали рупушне кільце і заходилися полювати на вовкоградців. Спіймавши і остаточно вмертвивши двоєдушці, черв'яки підхоплювали його душу і заковували її, але не для того, аби зжерти, а з тим, аби перенести повітрям і потім відригнути у потрібному місці, передаючи цю душу у владу своєї хазяйки. Небеса, здавалося, бісівськи реготали, знущаючись з нещасних. Мало кому вдалося врятуватися, переважно тим, хто здогадався і спромігся втекти через яв. Решта ж гинули у полум'ї, під палаючими руїнами, під ударами черв'яків, від ікол і пазурів власних братів по нещастю. Смерть збирала свій урожай. Аїтизков цей час спостерігав події з одного з курганів, де лежала повалена, розбита на друзки камінна ропуха. Незабаром йому треба було вирушати далі у погоню за дивною компанією, яку він переслідував, але поки що в нього була година перепочинку, і блискавки, і гриміння небесне, і виття звіряче, і полум'я, і біль. Завжди, завжди біль. Розділ 7. Берегиня. Це, звичайно, дивно сливе, коли зустрічаєш неможливе. Це, звичайно, мов зрада розуму, коли біду не збороти хоробрістю. Це, звичайно, вона всміхнеться, наче засяє сонцем серце. Мовить, хочеш, рубає, хочеш? І грайливо сміється, морочить. І благаєш, Господи, не збавляй. Тож саме попросили, уточнив Андрій, уважно роздивляючись самохідні чоботи. Була глибока ніч. Вони нарешті вирішили зупинитися і перепочити. Якщо вже погоня до цього часу не наздогнала, так тепер і тим більше. До того ж, за ропушене кільце виїхали, а за нього не кожен вовкоградець ризикне вибратися. Одне слово – одпочинок. Степан вирушив за здобиччю. Андрій тим часом хмизу назбирав та вирішив огладіти речі. Чи все на місці? Чи все з ними гаразд? Перший клопіт – про скриньку. Та з нею якраз що станеться? Он стоїть, знята зі спини, боками, на яких кров'яні бризки запеклися, сито виблискує. Треба б, до речі, відмити, але це завтра зранку. Сьогодні сил немає такими дурницями займатися. Потім якось самі собою пригадалися чоботи. Всю дорогу вони поводилися сумирно, тупотіли трохи позаду Орлика, відставати не відставали, але й уперед не виривалися. Миколка, щоправда, ні-ні, та й оглядався перевірити, як вони там. А Андрія спитає, краще б, якби вони саме відстали чи загубилися. І так клопоту по вуха, а тут ще чоботи ці. І як з ними хлопець спілкується?
«Сам не розумію», – розводив руками той. «Вони, дядько Андрій, у кущах хоронилися, коли ви з дядьком Степаном у місто звіряче пішли. Довго хоронилися, певно боялися чогось. Ну, а я їх примітив та й покликав. Словом, як же іще? Вони візьми та й вийди. А потім попросилися з нами. Ні, не словами. Чим же їм слова вимовляти? Просто попросилися і все». Андрій пальцем поманив чоботи. Підійшли. Обережно, але наче з гідністю. Це йому несподівано сподобалося. І він посміхнувся їм. І от дива, ті немовби посміхнулися у відповідь. Відразу стало зрозуміло, як з ними Миколка спілкувався. Хоча, звичайно, таким чином на теми абстрактні не дуже вже і побалакаєш. «О, невже й взувачкою знайшов спільну мову, не впустив нагоди підсікти Степан?» Він якраз повернувся із здобиччю. Знову з хвостатим зайцем. Засмажили, поїли, лягли біля вогнища відпочивати. Неподалік тихесенько фиркав вичищений та нагодований орлик. Поскрипували сонні чоботи. «Красиво палає», – задумливо згрунив, дивлячись кудись удаль Степан. «Як накупала просто». «А чи не Вовкоград це?» Андрій трохи піднявся на ліфті, аби краще бачити. «Справді, горіло саме в тій стороні, а більше з такої відстані не розбереш. Владу ділять чи що? Ну, вже точно не ніч освітлюють, аби нас краще видно було. А може напав на них хтось?» – припустив Миколка. Андрій стинув плечима. «Та навряд. Ропухи вартують міцно, цілодобово. Вони ж кам'яні, їм спати не треба. А от нам, панове, не завадило б. Тож давайте про огні ці суперечку продовжимо завтра, згода?» Хлопець позітхав трохи, але згодився. А от Степан пропозицію підтримав якось уже надто піднесено. «Ну, ви влаштовуйтеся, а я піду прогуляюся до кущиків», – підморгнув їм Андрій. Степан підійшов через кілька хвилин, коли Ярчук, скінчивши справи, стояв і пихкав люлькою, розглядаючи вогонь на видноколі. «Нагадаєш ті?» – спитав, «хто за тобою женеться?» «А біс їх знає», – сказав Андрій. «А їх то, може, ропухи б і не пропустили?» Але сам, звичайно, саме думав про ці якраз при потребі. І камінь у порох перетворять, і повз ропух – чарівних проїдуть. А, до речі, на пагорбі біля Межигірки, коли він по райдузі у вирі їхав, у кущах на схилі хтось сидів. Не Миколка і не Степан. Хто тоді? Вона прийшла вночі. Днів десь через 7 після вовкоградських пригод. З того часу і до цієї от ночі нічого по-справжньому значного з ними не траплялося. На ранок після поміченої ними пожежі похмурий Андрій, який погано виспався, надто скрипіли у вісні чоботи, згадав про люстерце, дихнув на нього і прочитав: «Їдь до Слуцького витоку». Гаразд. Усе ж зрозуміліше, ніж попередня вказівка. Чи порозумнішало люстерце? Їхали швидко, намагаючись по можливості обходитися без денних перевалів, чи вже в усякому разі робити їх якомога коротшими. Чоботи такий розпорядок витримували краще за всіх, от тільки порипували ночами замість хропіння, чим інколи заважали спати іншим, та не проганяти ж їх через таку дрібницю. Терпіли. Скринька в якийсь момент видалася Андрію наче трохи важчою. Він ретельно оглядів її, підозрюючи причетність до цього Миколки, але нічого не виявив. Заодно дослідив уважніше кришку та замок, і вкотре здивувався, бо замка ж і не було. Наче володар скриньки навмисне спокушував: «Підніми кришку, поглянь, що там». «А от дулю тобі з маком обіцяв, так уже виконаю», – з похмурим задоволенням подумав Андрій.
Теж мені знайшов, кого підманювати. Про всяк випадок Миколці було зроблено суворий допит. Але хлопець з усіх сил відмовлявся і навіть врешті-решт розривився. «Що ж ви, дядьку, мені не вірите? Я ж чесно!» Довелося утішати, вибачатися. Степан тільки зубоскалив, бачи, який ти у нас недовірливий, Андрію. Але в очах у кулака плюскотіло щось дуже і дуже серйозне, наче в тому, що коїлося, був прихований для нього свій сенс. Андрієві незбагненний. Недаремно, мабуть, Курж кілька разів убрався розпитувати про власника скриньки, але що Ярчук міг розповісти? Він і сам, по суті, нічого не знав про цю людину. Так і минув тиждень. Клопоти, які, певно, загубили біля Вовкограда свої сліди, знову навалилися. Та всерйоз. Зранку Степанова тінь знову почала чесатися. Йому довелося поспіхом напитися прокляту зерської водиці з міха. Потім у Коржа прихопило живіт. Не інакше вчора повечеряв якоюсь неїстівною мишкою. І хочеш не хочеш, Андрій змушений був оголосити день відпочинку. Він навіть не дуже здивувався, коли в небі на самому видноколі помітив цятку, яка рухалася. Мовчки потягнувся по рушницю і сидів собі далі на деревинці, пихкав люлькою, чекав. Чомусь вирішив, що це буде ще один небесний черв'як, аж ні. До них наближався не черв'як. Здалеку предмет скидався на домовину, але коли підлетів ближче, виявився хатою. Кумедною такою, з різьбленими пряникоподібними стінами і дашком зі звірячими мордами на віконницях і безлічу відростків знизу, схожих на коріння чи на пташині лапи. Ані трохи не звертаючи уваги на завмерлих подорожніх, хата повільно летіла у своїх справах. І тільки коли проносилися над ними, двері її зі скрипом прочинилися і назовні, прямо на Степана з Андрієм, посипалося сміття, яке зазвичай будь-яка господиня вимітає з кутків та з-під ліжка. Навіть чого там самоходцям перепало, і вони взялися смішно перекидатися у повітрі, силкуючись витрусити з себе пилюку та крихти. А скільки ж разів говорено, навіть мудрість така народна існує. «Не виносити сміття з хати», – прогарчав Степан. «І от, будь ласка, навіть не вибачились». «Знаєш», – хитнув головою Андрій, – «краще вже так. Я, щиро кажучи, зовсім не хочу, аби господар цієї хати нас помітив. Обійдемося без вибачень». Залишок дня вони провели в блаженному байдикуванні. Миколка чистив чоботи, Андрій – коня, Степан лежав у затінку і страждав. «Просто тобі райські кущі». Тільки золотавих яблук не вистачає, але на них ми вже нагледілися свого часу досить. Не вечеряли старими припасами, оскільки Степана відправляти за здобичу було б жорстоко, а сам Андрій, признатися, полінувався йти. Та й потреби особливої не було. Ну от. А вночі прийшла вона. Так буває. Спиш спокійно, міцно, але раптом, наче смикає тебе щось, виштовхує з безодень сну, уяв, чи у вирі, залежно від того, де спиш. Андрію таке було знайоме. Це відчуття не один раз рятувало його від неминучої смерті. Наближення чужинця він завжди відчував дуже гостро, особливо у вісні, коли не був зв'язаний власним розумом. І саме тому, що таке трапилося з ним не вперше, Андрій хоч і прокинувся, але й далі лежав собі цілком спокійно. Головне – не сполохати противника. Так, шабля поруч. Хропнути, наче уві сні, трохи перемінити положення і рукою, ні, не доторкнутися, але покласти пальці біля руків'я. В голові думка – наздогнали таки. Ех, не треба було брати з собою Степана. Сам усоромився власних думок і сам же вилаяв себе за це усоромлення. Знайшов час і місце сантименти розводити. Конопатий дідько, тебе забирай. Та ти хоч
у живих залишися для початку. Легесенько двома пальцями лівою намацав малесенький камінець і кинув у кущі. Ті, хто прийшов, неодмінно повернуться в той бік. От і гаразд, а ми тим часом... Та насправді ніяких таких міркувань Андрій не дозволив собі. Просто відправив камінець у кущі і відразу ж почав діяти. Перекотився на бік, вхопив шаблю, скочив на ноги, відплигуючи подалі від пригаслого вогнища. «Який ти смішний», – мовила вона. «Невже перелякався?» А він, бачить Бог, справді перелякався. Вона була сама. Але це ще нічого не означало, зовсім нічого. Чи, якщо подумати, означало надто багато. Виходить, ті, хто послав її, впевнені, що вона і сама впорається. І навіть без зброї, якщо у неї пістоля не... Та ні ж, господи, де ж її пістолю ховати? На ній немає нічого, тільки довге розпущене волосся до колін прикриває соромні місця. А руки вона тримає на виду, і вони порожні. Порожні, як і Андрієва дурна макітра. «Ані руш?» – проронив він і несподівано для себе додав. «Будь ласка». Вона легесенько знизала плечима. «Не рухаюся. Щось не так?» Він не відповів, замість цього перехрестив її ґрунтовно, вагомо. Вона, широко розкривши очі з цікавістю, споглядала процедуру. «Очі. Як там у пісні співають?» «Ой, ви очі оченята, зіроньки ясненькі, виглядайте, угадайте, де ж то мій миленький? І ще, твої очі як криниця, дай зоря води не питься». І ще, якщо до цієї ось хвилини він вважав вислови на зразок утонути в її очах тільки поетичними вивертами, то тепер розумів, ніякі не виверти, а Боже ж мій, свята правда». Тому що тонув і не чекав ані пощади, ані спасіння. Згадалося, берегине, як побачу, серце гине. Іначе водою холодною обдало, недаремно тонув. Що дозволяєш собі, старий дурню, ти хоч сповна зрозумів, хто вона така? «Нечисть», – казав Світайло, – «животворного Христа не завжди боїться». Як те у народі зазвичай вважається, інакше надто просто було б її знищити. А є й інші прикмети, з якими можна нечисть упізнати. От, наприклад, якщо натягне вона людську личину, то й буде в усьому на людину схоже. За винятком одного. Пупка в неї не знайдеш. Скільки не шукай. Бо їх не жінка народжувала, а приходять вони... З'явою розпрощавшись через знав, де колишні тілесні одежі скидають і в нові вбираються. Ну, з одягом у цієї не густо, прямо скажемо. І волосся, хоч яким би довгим було, приховує далеко не все. Якщо вже відверто, то майже нічого і не приховує. От сніжно-білу шкіру на животі, наприклад, не видно навіть звідси, вона гладенька і рівна, без моршок, без складок, взагалі без нічого. Ця жінка не була народжена на світ. Та й не жінка, це взагалі люто виправив себе Андрій. Не жінка, берегиня, душогубиця. Він знав про схожих на неї небагато, але достатньо, аби не сумніватися в її зловредній природі і вбивчих чарах. Невпокоєні душі, які перетворюються у вирії на голих чи напіводягнутих довговолосих дівиць, що живуть біля річок або у полях, а іноді й в лісі. Їх називають по-різному – мавки, нявки, русалки, але первісно – берегині. Згідно з одними повір'ями, вони охороняли, берегли скарби чи якісь особливі чародійські місцини. Згідно з іншими – жили біля берегів річок і майже завжди губили безсмертні душі парубків чи молодиць. Затягали на дно, лоскотанням доводили до смерті. На існування у вирії їм відводилося не більше року.
Здавна, ще до хрещення Русі, знаючи, люди ввели звичай, який тепер називався «русалчиним тижнем» чи «русалчиними проводами». В ці дні живі, наче заново ховали русалок, тим самим даючи їм можливість вдруге вирушити у нав, а звідти божим шляхом за Виднокрай. Але хоча кожного року колишні берегині остаточно розутілювалися, поступово на їхнє місце приходили нові. Отакий виходив коловорот у природі. «Мені здалося, ти мусив би бути сміливішим», – сказала нічна гостя. «Чому ти мовчиш?» «Міркую, як найскоріше вирядити тебе на той світ», – навмисне грубо відповів Андрій. «Так ми вже на тому світі». «Дивно. Ти навіть не питаєш, чому я прийшла?» «Зазвичай питають». «Ні до чого. І без того зрозуміло, що таких, як ти, приводить до живих людей». Вона легесенько хитнула головою, і він мимоволі здивувався. Вона така була не схожа на тих жінок, яких йому довелося бачити за своє довге життя. Вона була наче порцелянова, наче дмухни розіб'ється на тисячу уламків. «І що ж саме? Та хіба не знаєш, що мертва?» Вона посміхнулася краєчком тонких губ, сумно і ясно. «Знаю, мені пояснили. Гадаєш, тому такі, як я, і ходять до живих? Хіба ні? Інші – можливо. Особливо ті, хто заморочений і сам забув, ким був і ким є. А мені немає потреби. Що візьмеш з тебе, козаче? Та й у чому я маю потребу? Раніше потрібні мені були гроші, аби сім'ю прогодувати. Маму та сина з донькою. А тепер, навіть якщо ти насиплеш мені щедрою рукою жменю червінців, куди подіну їх? На що витрачу? І плаття мені не потрібні. Тут холодно, козаче, завжди дуже холодно, але жодна шуба не допоможе зігрітися, і жодне вогнище не опалить мене. Тільки одне. Але ти... Ні, немає значення. Так навіщо ти прийшла? Може, хоч аби упокоїв? А ти б не відмовився, по очах бачу, не відмовився б. Я, знаєш, теж, та це тобі не по силах. Наді мною є влада, яку ти не зламаєш, а прийшла я. Вона не договорила. Мамо, тихесенько прошепотіли у Андрія за спиною. Мамонько, ти повернулася. Звичайно, це був Миколка, хто ж ще? Хлопця, певно, розбудила розмова Андрія з Берегиною. І зі сну малий прийняв її за свою маму, і навіть щодуху кинувся до неї обніматися, чого ні в якому разі не можна було допустити. Не обертаючись, Ярчук витягнув ліву руку, зупиняючи хлопця. «Стій, ані руш, чуєш?» Андрій не розрахував, і Миколка від сильного стусана полетів на землю. Поруч з ним уже завмер вовкулака, готовий на все. «Пусти мене до неї!» – закричав Миколка. Він скочив, стискаючи свої маленькі замащені кулачки, і був зараз страшніше за будь-якого противника з тих, з ким колись Андрію доводилося стикатися. І потім на нього Ярчук ніколи б не підняв руки. У нього взагалі не було зброї, якою можна було б боротися з цим. Зброя була у неї. «Зупинись, будь ласка», – сказала вона. «Ти помиляєшся, хлопчику. Я не твоя мама». І тоді миттєво все перемінилося. Похитнувшись, наче підстрелений, Миколка прошепотів «Мамо» і знепритомнів. Степан, обережно схилившись над ним, почав облизувати його обличчя своїм довгим вовчим язиком. «Чому ти не обманула його?» – спитав Андрій. «Це було б тобі на користь. Ти могла б...» «Я обманула», – просто відповіла вона. «Ну, ви підіть кудись подалі.
прошепотів Степан. «Краще, аби звідси вас не було видно, а то він оговтається, то аби гірше не стало». «Куди вже гірше?» – похмуро подумав Андрій, але підкорився. Він знаком наказав берегині йти за ним і вирушив у ярок неподалік, де Миколка не помітив би їх із табору. Спустившись, майже збігши крутим схилом, він зупинився і пошукав поглядом місце, де можна було б сісти. Розмова, схоже, передбачалася тривала і незприємних, і провести її, по-дурному переминаючись з ноги на ногу, Андрій не збирався. «Ти б хоч накинула щось на плечі, скупо кивнув він берегині, і, знявши з себе, подав їй жупан. Та прийняла, хоча видно було, що чинить так тільки через Андрія, задля його спокою. Коли брала, руки їхні випадково зустрілися, і Ярчук смикнувся. Такими холодними виявилися її тонкі білошкірі пальці, які не знали, схоже, ніякої щоденної селянської роботи. Та й взагалі, вся вона менш за все нагадувала селянку. Скоріше вже польську заможну панночку, що ж ніяк не збігалося з її заявою про те, що вона миколчина мати. Хлопчик, поки їхали, дещо розповів про себе, тож Андрій мав уявлення. Вона перехопила його погляд і тут таки здогадалася, про що він думає. «Сама не знаю, як він мене впізнав. Я ж бо тут в іншому обличчі, зовсім не така, якою була. Та й прийшла я не за тим, аби відкритися йому». Андрій угледів щось схоже на колоду та присів. Гості сідати не пропонував. Запитав: «Чому ж так? Невже не скучаєш за сином?» Вона повільно похитала головою, і він, перехопивши її погляд, знітився. «Не в тому справа, що скучаю», – відповіла спокійно. «Ти ж знаєш, мені тут існувати не більше року, а з ним я бачитися взагалі не зможу. Так навіщо тоді дитину засмучувати?» «А прийшла?» «А прийшла, аби врятувати його. За нами хтось женеться?» «Можливо. Я не знаю нічого про погоню. Я про інше, про те, що чекає на вас попереду. Ти знаєш, куди ми прямуємо?» Вона м'яко, плавно подалася вперед і сіла поруч з Андрієм, але на достатній відстані, аби не бентежити. «Я слідкувала за вами вже кілька днів», – сказала тихо. «Це ж мій син, розумієш? Я бачила, в який бік ви їдете». І підслухала, куди саме, хоча так і не збагнула, для чого і чому такою дивною компанією. «Ні, ні, я не розпитую, мені не все одно, але я розумію, що це може бути таємницею. Я турбуюся за Миколку, але вірю тобі і знаю, що з тобою він буде в безпеці. Якщо тільки ви не поїдете далі на південь». «Чому?» «Я не можу пояснити. Не маю права. Просто повір на слово». «Я мушу їхати далі? З ними чи сам, але мушу. Якщо хочеш, я залишу Миколку на догляд Степана і сама за ними доглянеш», не показуючись синові на очі. Вона смикнулася, наче примарилося їй наближення чогось невимовно жахливого. В очах затріпотів відчай разом із панікою. «Ні, їм не можна тут залишатися. Я і так ризикувала, що прийшла сюди. Я не повинна з'являтися поруч з вами ні в якому разі. Краще їдьте згори, через яв. Тут же неподалік джерело. Вийдете, а потім знову, якщо треба буде, увійдете. Ти про погоню якусь казав. Якщо є вона, ще й зі сліду зіб'єш. Не губи їх, прошу тебе. І себе не губи, всі ж загинете». Він піднявся з колоди і почав ходити, час від часу чіпляючись ногами за коріння. Якщо поміркувати, берегиня радила розумне. У тому, звичайно, разі, якщо не обманювала. Але це вже перевірити можна тільки на досвіді,
так би мовити, іншими словами, тільки на власному горбі. Ризикнемо? Та й ризикнемо, вирішив Андрій. Якщо обманює, якось уже викрутимось, а якщо ні, так виходить, ще й врятуємось від якогось лиха. До того ж, невиразно пригадувалися давні перестороги Світайла, саме про ці от місцини. І він спробував пригадати точніше, але нічого не сплило на пам'ять. Гаразд.